Тут розводяться жаби, гади. Тут неможливо відкрити дом, бо боїшся, що гад залізе. Подивіться, що робиться. Подивіться, люди добрі, як тут може жити? Подивіться. Що це творить? Гумові чоботи – це звичне взуття пані Марії, якщо вона виходить на город. По-іншому тут не можна, а ось так виглядає її будинок всередині. І ця вся вода б'є на мій дом. І дом, дивіться, як це сипле. Подивіться, що робиться. Подивіться, як мені жити. Як мені в тому грибко жити. Подивіться, що робиться. Подивіться, отут. Подивіться, що робиться. Подивіться, все сиплеться. Подивіться. Все. Як мені жити? Як я пенсіонерка? Покритий тріщинами і грибком будинок іззовні. Пані Марія – жителька мікрорайону Підлипники, що в Оноківцях, каже, така ситуація вже другий рік. Страждають від ґрунтових вод і інші жителі. Однак так було не завжди. У 2016 році було викрадено щитовий затвор до шлюзу з донним випуском. Це споруда, ця дамба, яка захистила наш мікрорайон, у 2009 році була побудована. Ця задвижка, вона перекривала отвір діаметром метр. І коли от в цій водовідвідній системі, яка в 2009 році була побудована, набирається вода, то вона під напором з цієї метрової труби витікає на житловий масив. Як звели дамбу, 7 років жителі Підлипників не знали біди. Однак з 2016-го порятунку від води не мають. Навіть незначний дощ і в районі – болото. А в деяких місцях вода взагалі не зникає. Якщо ми заберемо цей краєугольне питання, що було озвучено, потім у нас відкривається нормальна перспектива по благоустрою нашого мікрорайону. Тому що робити капітальні дороги зараз немає сенсу абсолютно, поки не відведемо цю воду. Після одного із нещодавніх підтоплень водники та працівники ДСНС перекрили отвір в дамбі мішками та ґрунтом. На певний період ситуація вирішилась. Однак згодом мінімальні стоки, які мали протікати у канал, дренують через дамбу і вода потрапляє в житловий масив. І ніби немає в річці води, однак ось відео, яке відзняли жителі після нещодавніх опадів. Зі своїм проблемним питанням куди тільки не зверталися. І комісії приїздили, і перевіряли. І ніби пообіцяли вирішити питання, та час іде. А обіцянки так і залишилися пустими словами, нарікають люди. 3 березня нам відразу дали відповідь, що так, вони виділили вже кошти на ремонт задвижки шлюзу, але можуть приступити до роботи, коли буде відповідна погодні умови і при наявності виконавця робіт. Час іде, січня, коли була комісія, а з грудня, 10 грудня, це взагалі вже скільки часу пройшло, і ситуація тільки погіршується. В ході обстежень комісії виявилось дамба на балансі області на території Оноківців. В сільській раді кажуть, кошти на ремонт зарезервували. Та от в обласній адміністрації досі не передали об'єкт на баланс села. Дана споруда, яка відводить воду з мікрорайону, є сьогодні на балансі обласної державної адміністрації. Відповідно, сесією сільської ради прийнято рішення про згоду на прийняття на баланс після оформлення, згідно чинного законодавства, всіх документів. А я не можу сказати, скільки часу потрібно обласній адміністрації для того, щоб зібрати ці документи. Окрім того, в ході вирішення своїх проблем жителі району дізналися, що землі біля дамби встигли продати. Спочатку під сільськогосподарські угіддя, а згодом через районну адміністрацію було змінено цільове призначення під будівництво. Що ще більше обурило мешканців, інформацію про продаж землі підтвердили і в сільській раді. Землю виділяли обласний держгеокадастр, так як ці землі колись були за межами населеного пункту, і лише 2 тижні вони вже в межі населеного пункту села Оно. Один із власників перевів одну з своїх ділянок для будівництва там якогось чи автосервісу, чи чогось такого, якоїсь придорожної. Ми будемо розглядати його, скажімо, передпроєктні бачення, що він хоче, і вирішувати, що з ним робити. Чи давати йому цей дозвіл, чи не давати. Ми зателефонували начальнику водного господарства, який підтвердив побоювання мешканців щодо будівництва на території над дамбою. Однак це вже інша історія. Про те, як земля, на якій будувати не можна, опинилася у власності підприємців і які наслідки можуть бути, ми розкажемо вже в наступних випусках новин. Принаймні, наступного тижня відповідальні чиновники обіцяли зібратися з думками та розповісти все на камеру.